Симптоми перші, можна сказати, почалися ще літом, в початку літа. Я не змогла нормально функціонувати лівою ногою. Вона нібито була слабою і зовсім мене не слухалась. Це були перші симптоми, потім я проходила в лікарню і вони пропали. А потім це вже взимку, вони знову появилися, тільки вже з глазом. А що саме з оком? З оком я не почала нормально не бачити, просто я бачу якесь чорне п'ятно і все. Так 15-річна Катя, учениця коледжу Аграрного університету, розповідає про маніфестацію своєї хвороби півроку тому. Родина почала з візиту до офтальмолога. Лікар перенаправив до невропатолога, далі були два МРТ-обстеження, після чого почули діагноз – розсіяний склероз. Катя стала однією з 8 дітей на Сумщині з таким захворюванням. Перших 2 місяці це був шок, це було прийняття, скажімо так, а тепер уже ми справді деякий вектор склали і починаємо рухатися, і нам від цього легше. Я так думаю, ми довіряємо врачу, який зараз взяв Катю лікувати, тому що справді дітей мало хто бере. Системно лікувати, щоб ми могли з будь-яким питанням звернутися, щоб ці всі ліки, які призначають, тому що ліки справді такі важкі, це такі не дитячі ліки, скажімо так. Катя отримала консультацію в центрі розсіяного склерозу. Далі мама дівчини, що працює психологом в Старосільському ліцеї, почала шукати контакти громадських організацій та родин, що теж зіштовхнулися з цим діагнозом. Протоколу лікування в Україні дітей, дитячого, педіатричного цього розсіяного склерозу немає. Його лікують першою лінією, якщо і беруться. Далі ми стикнулися з тим, що якщо нам призначили той самий бетаферон чи інтерферон бета, його немає в Україні. Далі сказали, що вона, так як Катя, не є інвалідом. Ви не інвалід, вам ліків немає безкоштовних. Далі наступне, немає взагалі ліків ніяких. Можете цим, можете другим, а де їх брати, ми не розуміли, тому що їх отак просто прийти в аптеку любу, їх теж не купиш. Препарати так званої першої лінії у випадку Каті виявилися недієвими. Ліки, що потрібні дівчині лише на перший період, обійдуться родині приблизно в 100 тисяч гривень. Також потрібні регулярні обстеження, ділиться мама. Терапія ж буде постійною. Цей препарат, він є в списку допомоги онкохворим дітям, але в онкохворим там є програмні забезпечення, цим дітям вони не виділяються. Хоча вони можуть залишитись на остатках в цих відділеннях онкохворих, тому що ми коли вже дізнавалися, справді вони використовуються, але вони бувають на залишках, тобто можна було якийсь там, але так не працює. Розсіяний або множинний склероз – це хронічне аутоімунне захворювання нервової системи, розповідає керівник Центру діагностики і лікування Олексій Кмита. Одним із ключових факторів його виникнення лікар називає стрес. Наразі хворобу неможливо вилікувати повністю, але можна контролювати і сповільнювати її прогресування. Власний імунітет починає атакувати, імунні клітини починають атакувати власні нейрони, тобто нервові клітини. Відповідно до цього виникають у віддалений період оці от вогнища склерозу вторинного, скажімо так, заміщення. Його називають розсіяний склероз, тому що вогнища дисеміновані, розкидані по нервовій системі. Лікування полягає в тому, що якраз модифікація хвороби, хворобомодифікуюча терапія, зміна імунітету, зміна активності процесу, його пониження за рахунок того, що пригнічуються певні ланки імунної системи, спеціальні препарати. Частіше за все це дороговартісне лікування. Держава на сьогодні не надає, не забезпечує лікування найбільш ефективними препаратами, тому що вони дороговартісні. За словами лікаря, в Україні нині є проблема з повною діагностикою розсіяного склерозу. Аналіз спинномозкової рідини, необхідний для цього, виконати можна лише за кордоном. Є проблема із виділенням коштів на терапію, додає Антон Кулагін. Разом зі своєю дружиною та Олексієм Середою чоловік заснував перший і єдиний благодійний фонд допомоги хворим на розсіяний склероз. В Європі вже одразу після встановлення діагнозу, підтвердження діагнозу, що це розсіяний склероз, починають давати пацієнтам терапію, яка модифікує хворобу і відтягує наступні загострення та сповільнює прогресування. У нас там проблема в тому, що у нас недофінансована закупівля для
забезпечення всіх людей такою терапією. У нас також дуже-дуже-дуже вузький перелік номенклатури для пацієнтів з розтягнутим склерозом, коли в Європі більше 20, в світі вже є більше 20 різних препаратів, які можуть сповільнити прогресування, то у нас їх 5-6, тобто і в базовий навантаження витрат йде на препарат 90-х років. Тим часом терапію інколи потрібно змінювати через неефективність або побічні ефекти. Минулого року закуплені державою препарати покривали приблизно 20% потреби пацієнтів України, говорить Антон Кулагін. Катя Шкаблюк нині пройшла в Чернігові перший курс терапії. Через півроку на неї чекає наступний. Поки дівчина живе звичайним життям, а в майбутньому мріє стати фармацевтом. Я займаюся танцями, ось недавно почала. У мене подруга ними займається, так думаю, а чому б і ні? А потім стиль у мене особо такого немає. Це кей-поп. Ми просто беремо якусь групу і робимо на цей кавер, просто танець. Зараз я почуваю себе набагато краще, ніж то було, наприклад, тож тією ж зимою, оце в початку зими. Я почувала себе не дуже добре, а зараз вже все хорошо. Мама Каті говорить, отримавши діагноз розсіяний склероз, не варто залишатися з ним наодинці. Пошук однодумців та прикладів позитивних історій допоможуть краще прийняти свій новий статус і знайти відповіді і рішення. Анна Книж, Євгеній Абрасімов, Вікторія Скоркіна та Віталій Паденко. Суспільне новини Суми.